Рятують, реабілітують та шукають нові домівки. У притулку для собак «Хвостики» відзначили першу річницю діяльності. У дворику міста Добра – гамірно. Тут зібралися дорослі дітлахи на річницю притулку для тварин «Хвостики». Собака Санта потрапила в притулок 2 місяці тому. Її знайшла одна з підопічних міста Добра. Адміністраторка притулку розповідає, що чотирилапа ледь не померла, але тут її повернули до життя. Вона була у нас спочатку на лікуванні, зацьомкала, потім вакцинація. Кожна тваринка, яка до нас потрапляє, спочатку має пройти свій шлях лікування, потім вакцинації і, можливо, стерилізації, якщо це потрібно для собачки. Зараз у неї карантин. Зараз вона проходить карантин. Ну, вона вже готова для рук люблячих, чекає на люблячі руки. А от собаку Лесю знайшли на дорозі. В неї було травмоване око. Леся пройшла курс лікування. Нині чотирилапа Леся бере участь у сеансах каністерапії. Допомагає дітям впоратися з тривожністю. Дуже гарно працює, вона дуже врівноважена. В неї є можливості до стресостійкості по контакту дітей з собакою, тому що ці бувають контакти різні. Інколи буває так, що дитина може просто потягнути за вухо чи за хвіст, не усвідомлюючи, скажімо так, тому що не вміє комунікувати, ще тільки вчиться. Або буває таке, що ми працюємо з дітками з вадами. Наразі у притулку є 4 собаки, які залучені до каністерапії. Їхня кількість постійно змінюється, адже когось із 4-лапих забирають, а хтось новий потрапляє у шелтер. Покращення якби в цьому всьому процесі дає психологічний і фізичний стан. Тобто понижується рівень кортизолу, кортизол відповідає в нас за стан стресу, і діти, дорослі, контактуючи з собакою, змінюють свої стани з тривожності на якийсь спокій, на якесь заспокоєння, на відновлення свого психологічного, емоційного стану і фону. Наразі у притулку «Хвостики» перебуває понад 30 тварин. Багато з них постраждали через жорстоке поводження або ж привезені із регіонів, де ведуться бойові дії. У притулку вони отримують медичну допомогу та пристосовуються до людей. Нам вдалося прилаштувати понад 150 собачок. Ми мало даємо реклами, мало даємо інформації про наших песиків, але часто люди, які до нас приходять, чи допомагати, чи волонтерити, чи навіть у нас були такі історії, коли люди усиновляли дітей із міста Добра і також собою забирали додому і домашнього улюбленця песика, до якого звикла дитина. Анжела з дітьми теж була підопічною міста Добра. Наразі планує взяти додому одного з 4-лапих. Це дуже велика відповідальність, тому ми так, знаєте, приходимо, відвідуємо, привикаємо, тому може ми і захочемо когось взяти, тому таке думаємо. За рік у притулку «Хвостики» відкрили кабінет каністерапії та облаштували ігровий майданчик для собак. Надалі волонтери планують реалізувати ще кілька проєктів. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі4.